Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ FM. Народ, всім привіт! Звати мене Микола Полосін. Це «Кінокиїв Вікенд», проєкт, у якому ми говоримо про кіно у різних його проявах. Говоримо на радіо «Київ FM» і на ютуб-каналі «Київ FM». Сьогодні в нас в гостях творці «Скаженого весілля 3». Це Любомир Левицький, ну і також Катерина Файн. У нас у студії головна героїня, яка зіграла кого, ми дізнаємося саме від неї, бо для неї це дебют. Привіт вам! Привіт! Привіт! Привіт. Так, ну що, за весіллями скучили, за кіно також. Давайте трохи про «Скажене весілля». Це вже третя частина, і я так думаю, що кажуть, що це вже буде остання. Любомир. Ну, студія заявляє, так. Ага. Я наскільки знаю, це правда, тому що вже поженили всіх, кого можна було. Так. Ну, от, і я був саме запрошений на фінальне, на фіналочку. На фінальну церемонію. Так, так. Слухай, ну, а як взагалі, скажи, це третя частина, да? Це нова режисура від тебе, і які твої емоції, переживання, коли тебе запросили з погляду на попередні дві частини? Слухай, ну, це дуже великий ризик, насправді, для режисера заходити в фільм, який вже, ну, тобто, має форму, відомий і людям, ага. Люди його люблять. І ти коли, ну, коли мені перезвонив Юра Горбунов і сказав, типу, Любомир, у мене до тебе пропозиція, я зразу зрозумів, яка. От, я запитався єдине, до, тобто, чи точно потрібен я, бо тому що я трошки знімаю в іншому стилі. Він сказав, слухай, це якраз типу, те, що нам потрібно, бо ми б хотіли в третій частині трошки здивувати глядача і зробити щось по-іншому. Я почитав сценарій. І це для мене став, в принципі, вирішальний фактор, тому що досить складно в третій частині любої франшизи зробити оригінальний сценарій, який буде ще смішніший. Uh-huh. Я зрозумів, що там є дуже багато гумору, і я знаю, як це зробити. І я дав свою згоду. Саме от сценарій став вирішальним таким, ну, точкою неповернення для мене. От. І найскладніше було це те, щоб нічого не зламати, ти розумієш? От уяви собі фільм, ну, люди прийдуть на це кіно, uh-huh. Вони будуть чекати того, до чого вони вже звикли. Ну, так, тобто вони так, не можуть, звичайно. Я не можу взяти і зняти новий фільм, якийсь там інший. Тобто виклик був серйозний, тому що треба було нічого не зламати, водночас внести щось нове, і я знайшов форму, інструменти, як це зробити. Тобто я пропустив всю історію через через свою візію. Так. І робота з акторами моя була відрізнялася трошки від роботи з минулого режисера. От. І це видно. І це, в принципі, візуально інше кіно. Угу. Щодо акторів, ми також перейдемо. Кать, бачиш, не зря, як то кажуть, прийшла Катерина Файн. У нас в студії це головна героїня. Привіт. От і побачились поза знімальним майданчиком. А це для тебе дебют. Дебют у повному метрі, не помиляюсь. Ні, не помиляюсь. Рада. Катя зіграла Раду, ту наречену, власне, Захара. Все так. Вірно? Боже, там стільки персонажів. Да. А вона, окрім того, що наречена, ще й дочка циганського барона. Угу. Скажи про свої відчуття дебюту у повному метрі. Як так сталося, що десь тебе знайшли? Ну, мені зателефонувала Ася Коршун, кастинг-директор «Скаженого весілля 3», і взагалі спочатку запропонувала записати Самоврубу на іншу роль, дівчину Запогляка, а потім перетелефонувала через хвилин 10 і каже, а давай спробуємо на головну роль записати, там циганка Рада, і режисер запропонував, тому давай спробуємо, ага. Такий шанс. Я спочатку була у шоці, тому що реально дуже крутий проєкт, який полюбився українцям, перші два фільми. І якщо навіть мене би на той момент, я думала, затвердили, яка це відповідальність для мене? Тим паче, у мене немає багато досвіду, як у тих акторів, там, як Назар Задніпровський. Для мене взагалі зніматися з ним в одному фільмі, це було прям я перші два дні, ну, не показувала виду, але реально підійти навіть до нього мені було, ну так, я вагалась. Але він настільки класна людина, до речі, будь-які поради, щось там таке, чисто наше акторське, він завжди готовий прийти на допомогу. Слухай, а скажи, от, будь ласка, ти кажеш, в тебе небагатий досвід. Де грала? Це, я знаю, що театр, кіно, вони пов'язані, невеличкі епізодичні сцени. Які в тебе вже бекграунд є? Ну, я закінчила університет тільки ось
під час карантину. І коли я навчалась, я намагалася весь свій час я намагалась весь свій час, свої сили приділяти навчанню. Mm-hmm. І я тоді мало знімалась, а потім вже, коли закінчилась, мене на першу таку роль серйозну, ну як серйозну, на епізод затвердили, це по 1+1, Сидоренко-Сидоренко, Лєра. У мене була, це моя така перша роль. Ну це коли було там? Ну ось було це літо. Літом, так? Так, так. Це перше, і в принципі одразу так вийшло, що тобі вдалося потрапити. Так, і потім одразу Скажене весілля було. Слухай, ну, були там ще проекти, да. Ангели, там інше, але там такі були ролічки маленькі, ага. Такі. Тому Скажене весілля, це для мене просто було таке бах. Бомба. На голову бомба така. Бомба, молодчинка, Кать, молодчинка. А, Любомир, скажи, як поєднати, як ти поєднував на майданчику зірок українського кіно і молодих дебютантів, як, наприклад, Катя, да? Чи не було такого пафосу, да? Як все це відбувається? Ну, дивись, я не знаю, хто може там знайомий з моєю творчістю. У мене є така традиція в кіно. Я люблю працювати з молодими акторами, з новими акторами, які дебютують, з дебютантами, давай так називаємо. І ти знаєш, так якось склалося, що в мене дуже легка рука на акторів, і всі стають зірками одразу. Чесно. І ну, мені від цього приємно, бо тому що, можливо, це пов'язано з тими яскравими образами, які ми створюємо, характери, так, які запам'ятовуються одразу, там продюсерами, режисерами, вони одразу, о, точно, точно треба пробувати. І так далі. Тобто це працює. І мені було окей, бо тому що я використовую два різних підходи до роботи із акторами, які мають великий досвід, так. І з акторами, які не мають досвіду. Тобто це трошки більше затрати енергії, але в цілому я намагаюся не створювати ніякого пресінгу, це саме головне. Бо тому що ну, моя стилістика роботи, навіть Юра Горбунов казав, що я за дуже м'який режисер, ага. От, але насправді з Стівеном Спілбергу колись теж це говорили. От, і в нього все вийшло. Я люблю давати акторам трішки свободи. І коли ти даєш трішки свободи досвідченим акторам, то це набагато небезпечніше, ніж дебютанта. Та ти що? Ну, наприклад, Назарчик, так, з Дніпровський, якщо його не тримати, він зніме сам фільм. Серйозно. В нього таланту на всіх вистачить. От. І якщо ти працює, ну там от з Катю і Славою ми працювали, у нас така, ну тобто ми працювали як друзі швидше, і ми знаходили якісь рішення. Я ніколи не тисну ні на кого. І я просто так легенько коригував, і просто я знаю, я дуже монтажно знімаю. Мої історії вони дуже динамічні. Я знаю, які кадри з які монтуються, і я чітко знаю, що я можу допустити, що ні. І інколи мені потрібно для того, щоб актор мені видав потрібну фазу. Так. Я допускаю йому імпровізацію в іншому, тому що я знаю, що я це виріжу, але вони цього не знають. Ага, це твій підхід, дуже круто. Дуже розумієш. Круто. Тобто ти десь волю даєш, але він зіграє те, що потрібно. Абсолютно, але я наганяю, я їм даю певний розгон і певний діапазон для того, щоб я отримав робочу фазу, ту, яку мені потрібно. Тобто це є інший підхід. Дуже ось. Ну, у мене просто 15 років досвіду монтажа своїх робот, трейлерів і всього іншого кіно. І я вже монтажно мислю на етапі сторібордування, тобто у мене вже фільм змонтований ще далеко до того, як я починаю його знімати. Ну тут і трохи психології, мені здається, да, треба для людини мати, щоб абсолютно розуміти, як людину розкрити, да? Не просто щоб вона зайшла і щось тобі показала, а показала і дала те, що ти хочеш в кадрі, так? 100%. Але потенціал, я скажу чесно, що я вже бачу все на кастингу. Тобто, коли ну, от, Катя, наприклад, прийшла, я побачив, що все, вона все зробить. Ага. Ну, тобто, вона справиться з цією ролью і, ну, єдине, що мене запитав Любомир, коли станеш зіркою, будеш вітатися. Да, люди, ми говоримо з Любомиром Левицьким та Катериною Файн про «Скажене весілля 3» цього тижня. Воно вже стартувало, стартує, ну, власне, в нас сьогодні, так. Виходить. Так, передача у неділю, але цього тижня, власне, прем'єрний тиждень, четвер, 25 лютого, ну і гайда в кінотеатрі, хто вже дізнався трохи, що воно таке, а від нас ще й більше дізнаєтесь, як то кажуть, бекстейдж. А зірковий кастинг, дебют, дуже класна тема, можна розвивати, давайте поговоримо про деякі виклики. Да? Поза ефіром, Любомир, ми з тобою говорили, що вони були під час знімального майданчику, в тому числі у зв'язку з тією історією, яка зараз відбувається в світі, не тільки в Україні. Так. З чим ви зіткнулися?
повернулись. Кать, можливо, давай з тебе виклики саме як акторки, да? Ти казала, що зіркові актори поряд з тобою, а ти наче і ніхто, але тебе взяли до цієї команди. Ну так, я дуже переживала. Перші буквально пару днів мені прям було так, я налаштовувалась, як то кажуть, притиралась до партнерів, але Любомир, з ним настільки комфортно працювати. Uh-huh. Взагалі після затвердження зробив наш чат з Славою Хостяковим, де так. ми могли, Любомир, я і Слава Хостяков, де ми могли там якісь пропозиції Любомиру говорити. І він щось підтримував, десь казав ні і доносив до нас, чому саме ні. Ось, але це реально дуже так допомагало нам, тому що ми зі Славою збирались навіть у вихідні наші дні, щоб щось там обговорити, uh-huh. зробити яскравіше. Шукати іскру. Так, yeah. так, так. Щоб хімія виникала між нами. Важлива хімія на майданчику. Ну, я придумав цю байку, так. Ага, ага. Що в тебе з викликами? Які для тебе, як для режисера картини, скажімо, на весілля 3? Що зустрів і як порався з ними? Ну, викликів було багато, насправді, тому що мені, перш за все, не можна було нічого зламати в цій франшизі і водночас зробити її по-новому. Ось де були виклики. Uh-huh. І я зрозумів, що мені потрібно залишити ті самі характери, абсолютно, один в один. Тобто ті персонажі, які створені, їх не можна було чіпати, їх треба було навпаки просто зробити ще більш об'ємнішими зараз. Мені не можна було змінювати локації кардинально. Єдине, що ми зробили, я додав ворота, додаткові ворота в дворі, тому що мені потрібно було зробити заїзд брички з розвалюванням цих ворот. Ага. Ну, хоч трошки екшену, я просто екшен-режисер, і мені потрібно це було. Ну, от. І це от єдине те, що я змінив. А так, в цілому, довелося обставини залишати. Я пішов змінювати цей спейс саме за рахунок операторської роботи частково, блокінгу, ну, тобто ми будували мізансцени зовсім по-іншому, ну і певні кольорові рішення, певну гаму я змінював і так далі. Тобто я, мені хотілося додати в цей фільм більше кінематографічності, ось, mm-hmm. в принципі, mm-hmm. те, що мені хотілося. Слухай, ну а як щодо такої вишні на торту, як ромські традиції, циганський mm-hmm. барон, дочка циганського барону, це як фоном, чи це, в принципі, трохи розвертало ракурс картини? Це дуже як круто, пішли? дуже класний антураж ага. для картини. Так. Неймовірно, це додавало стільки харизми фільму, ви не уявляєте. Ну, сходите подивитись, рекомендую глянути. І що мені найбільше сподобалось в сценарії, те, що цей фільм наче піднімає цей конфлікт, який є там в українців і циган, так, ну, умовно, так? Ну, тобто ми маємо якісь певні стереотипи про циган, шаблони, так, шаблони. Так, так. І цей фільм їх розламує, розбиває вщент. Тобто ми розуміємо, що ми дуже багато помиляємося в житті, і це як посібник. От. Але в цілому це неймовірно розважальне кіно, де цигани зіграли, ви знаєте, як в Гай Річі в цьому, в Снечі, так. Ага. От, там дуже класно показані вони. І тут так само, це веселі люди, які додають гармонії фільму дуже серйозно. Ну і Катя якраз зіграла головну циганку. Це класно. Ага. Класно. Вона ага. справилась дуже класно. Ну, причому в неї люди запитували, а ти справді, ти циганка? Так, так. Так, да, Кать, було таке? Було? Так. А мені так соромно сказати, що ні. Слухай, а щодо твого образу, образу Ради, ти співаєш взагалі? От є в тебе, займаєшся вокалом, і чи було, необхідно було саме вживу там виконувати, я не знаю? Я співаю, займалась 9 років навіть танцями, і для мене взагалі те, що у сценарії було дуже багато вокальних танцювальних сцен, це для мене був просто кайф, я реально кайфувала. Серйозно? Отримувала влучно. Велике задоволення, ага. коли було наприклад, мій виступ був перед Олегом Винником, глядачі, Олег так, Винник, так, і так. я співаю, така зірка, це для мене просто реально був кайф, і... Я отримала велике задоволення від і цієї ролі, і цих сцен. А я займалась вокалом, але, на жаль, у цьому фільмі співаю не я, угу. а мене просто озвучує інша угу. Співачка. Ну, справа в тому, що ми захотіли взяти вже такі популярні певні треки і підлаштувати ці сцени саме під ці треки. Тому політика була саме така, чому так. І Каті насправді було досить складно все адаптуватися, але вона круто
круто справилась, молодець. Клас, клас. Слухай, Кать, що ти порадиш? От диви, в тебе багато було челенджів, да, під час цієї ролі. Що ти порадиш, як з ними впоратись, як ти з ними поралась? Зіркові актори, вокал, танці, сцени, новий досвід і так далі. Що ти для себе зрозуміла вже, пішовши, подивившись, що відбувається на екранах з твоєї участі? Я для себе зрозуміла, що у мене була дуже реально правильна стратегія. Я підходила з усіма, знайомилась, щоб мені просто у кадрі було легше з цими людьми грати. Угу. А є такі актриси, які ще без досвіду, без нічого приходять на майданчик, вони вже такі прям пафосні зірки, і їм реально складно. Їх потім запускають у кадр, і вони там, вибачте, лежають перед акторами, які мають дуже крутий великий досвід. Тому я вважаю, що треба просто бути собою, приходити, налагоджувати контакти і бути нормальною людиною на майданчику, і всі захочуть тобі допомогти, якщо бачать якісь проблеми. Клас, клас. Я не знаю, я найбільше горжусь тим, що я уламав Катю на коротку спідничку. Який із сцен? Там, де вони... Ну, я просто боровся за молоду аудиторію фільму. Ага. У мене просто вона велика. Є спідничка, є і без спіднички сцена. Ну, та сцена вийде в Ютубі виключно, так. А, ще буде Ютуб-версія? Це жарт бували. Тобто все те, що не входить на екран, йде у Ютуб. Це хоум-відео буде, так. А, слухайте, в нас трохи ще часу є. Хочу спитати про... Ну, я б її теж назвав музична комедія, бо майже увесь фільм, я сидів в залі і слідкував так фончиком, йде музика. Це так було підлаштовано, да? Бо, в принципі, це тримає настрій, це тримає динаміку. От музичний супровід всього фільму, не тільки окремі там треки. Ну, справа в тому, що Потап не отримав гонорари, він сказав, що буде вся музика моя. Я обожнюю людей, тим паче кінопрофі, з класним почуттям. Ну, насправді, Потап був сам продюсером фільму, і, ну, звісно, в фільмі і попередніх частинах було дуже багато музики Мозги Ентертеймент, і в цій частині дуже багато якраз було моментів, коли цю музику потрібно було теж використовувати, і обов'язково ми прийняли рішення, що в фільмі має бути декілька лейтмотивів, які були в попередніх частинах, просто там з певними міксами і так далі. Тобто це було прийнято рішення. Але так, звісно, в цьому фільмі дуже багато музики, вона така насичена картина музикою. Ну, в принципі, вона так і має бути. Цей жанр, це такий гротескний жанр, це правила цього жанру. Тут окей, якщо б це був інший жанр, то, звісно, ми б сказали, що там музики забагато. Ну, от в цьому жанрі, ну, без неї було б дуже сумно. Повірте. То це були умови, в принципі, і в тому числі з огляду на того, на сценарій, да, на сюжет, це навпаки прокачувало цей фільм. Прокачало, по суті. Супер. Ну, як на мене, фільм вдався, і ті емоції, які були у всіх після перегляду, вони були іскреними, і я про це завжди переживаю до кінця. Я дивлюся на іскрені реакції людей. Не те, що мені говорять, а те, як себе люди ведуть. І, ну, я бачу щирі очі, я бачу щирі посмішки в залі. Насправді, ну, я би сказав, що майже 90% фільму всі сміялись. Це дуже рідко, ну, тобто щільність гумору дуже висока. Ну, от я рекомендую, тому що жартів там справді багато. Ми зробили всі разом багато роботи для того, щоб це було весело і фаново. Гумор на різному рівні. На рівні діалогів, на рівні ситуації, на рівні режисури, на рівні операторської майстерності і так далі. Тобто там дуже багато є шарів гумору. І, ну, цей фільм, я знову ж таки кажу, він трошки відрізняється від попередніх частин. Чим відрізняється, ну, рекомендую, ну, глядачам подивитись. Ну, і для себе якось так порівняти. Так, люди, в нас залишається буквально кілька хвилин, але в нас є партнер кіно «Київ Вікенд», це кінотеатр «Жовтень». До речі, проанонсуйте спецпокази з вашою участю творчої групи у Києві у найближчий тиждень. Можливо, ви знаєте, де і коли буде. Якщо є інфа, якщо ні, то люди знайдуть у інтернеті. До мене дійшли слухи. Я вам розкажу історію просто. Мені написав один актор і каже: «Любомире, ви будете в неділю в жовтні у 14:50 на спецпоказі з творчою групою?» Так. Я кажу: «Якщо мене творча група запросить, то буду». Я просто не чув, мене ніхто не запрошував, але ходять слухи, що буде в неділю в жовтні в кінотеатрі в 14:50. Ага. Ну, я перший раз чую. О, це, напевне, був сюрприз, я думаю. Можливо, це інша творча група.
Можливо, так. От, або інший фільм, хто знає. Власне, йдемо. В нас є партнер кінотеатр «Жовтень», і ми розіграємо квиточки до нього. В нас є, власне, підписники, які беруть участь у нашому інтерактиві. Напередодні того, як кінопрофі до нас у студії «Кінокиїв Уікенд» завітають, ми ставимо їм сторіс. Народ, що ви хочете спитати у кінопрофі? Вони пишуть нам, власне, всі ці питання я зібрав, і будемо зараз у такому бліці відповідати. Okay. Ваша задача, Любомир, одне від тебе і одне від тебе. Обрати два найкращих питання. Тобто зараз буде зачитані питання? Так. Да. Окей, а ми вибираємо найкраще. Так, да, ви відповідаєте, якщо можна коротко, да, бо часу не так багато, і потім обираємо два найкращих питання і отримують від нашого партнера квиточки. Так, поїхали. Який ідеал комедії? «Похмілля у Вегасі». Ого, одразу, одразу. Хорошо, Катя, ідеал комедії є в тебе якийсь? Теж комедія. Окей. Що змушує вас сміятися? Фізичний гумор. Ух ти, це як, анука? Ну, Чарлі Чаплін, умовно, так? Ага. Він змушує сміятися, тому що ти інколи не хочеш, але ти смієшся, бо коли людина, наприклад, падає на рівному місці, це смішно, якби не було. Фізичний гумор, клас. Кать, що в тебе? Що тебе змушує сміятися? Крутий сценарій у фільмі. Ага. Комедійний. Клас. Ваш улюблений актор? Катя? Лео. Лео Ді Капріо. Шайа Лабаф. Ага. У мене ще Ніколь Кідман. Ну, добре, зараховано. У чому особливість української комедії? В ідентифікації, в тому, щоб впізнати себе. Тут я повністю згодна. Впізнати себе через кіно, українське кіно. Через характер, через персонажі, які створені. Клас, клас. А який наступний проєкт після «Скаженого весілля»? В мене «Капітан Україна». «Капітан Україна». Так, супергеройське кіно українське. Це, стоп, я зараз хочу розмежувати, де ти жартуєш, а де ти кажеш... Ні, серйозно, я зараз працюю над величезним, один з найбільших українських проєктів, з наймасштабніших в історії країни. А він на якому стадії? Препродакшн? Фіналізація девелопменту, закінчений сценарій і фіналізація фінансових справ. Вау, клас, дякую за інсайт, дякую за інсайт. Ну, побачимо. Добре. Буде затвердження. Тоді. Добре. Так, чи є різниця в роботі з акторами-зірками шоу-бізу та акторами кіно? Ну, в принципі, знайоме питання, але шоу-біз і просто кіно. Якщо в Україні, то різниця невеличка, в принципі. Різниця тільки в тому, що вони люблять запізнюватися на майданчик. А зірки? Зірки, так. Запізнюються. Тільки в Україні, так, насправді. Ага, в принципі. Окей. Кать, що скажеш? Ну, для мене є, реально. І є така велика різниця. Мені складнувато з непрофесійними акторами. З непрофесійними акторами. Так. Ну, для мене зірки шоу-бізнесу, якщо вони без освіти, вони для мене непрофесійні в кіно. Тому тобто ти тягнешся ну, так, до кращого. Клас. У якому жанрі найбільше подобається або найлегше працювати? Найлегше працювати, звичайно, в хорор-фільмі, тому що налякати людину найпростіше. Так. Ну, відомі інструменти вже, як це зробити. Мені найкомфортніше працювати в міксі. Це комедія, містика і екшн. Це три жанри, в яких я себе комфортно почуваю. Я у хоррорі не знімалась, не знаю, а мені легше всього працювати у мелодрамі, а подобається більше комедія. Комедія, окей. Mm-hmm. І фінальне питання, про що буде наступна частина, якщо всіх дітей вже одружили? Це не до нас. Я думаю, що так, це питання до продюсерів, але наскільки ми знаємо, що все, фінал і більше франшизи не буде. Ну, тобто вона, можливо, отримає якусь іншу форму, але вже ну, там, в повнометражному форматі, напевно, її вже не буде. Клас. Дуже вам дякую. Власне, вже можете зараз сказати, які найбільш зачепили Катя, Любомира? І ми одразу їх оберемо. Там були ідеал комедії. Що дуже класно було про особливості української комедії. Це запитання класне. Дуже класне. Тоді це від тебе буде краще питання. Окей, нехай да? буде. Катя? Про мене оце моє улюблене порівняння зірок шоу-бізнесу і акторів. Чи є різниця в роботі з акторами шоу-бізнесу та акторами кіно? Так? Так. Все, і Катя, і Любомир зробили свій вибір. Ми продамо нашим переможцям, ті люди, які ставили питання, квиточки, і підуть дивитися кіно у кінотеатр «Жовтень», за що ми дякуємо нашому партнеру. Ходіть, дивіться, насолоджуйтесь кіно у різних його проявах. Клас, тільки обов'язково відгуки від цих людей, які виграють квиточки, і нехай тегнуть нас.
Обов'язково. Клас. Вони скажуть, ми перемогли. Да-да-да, ми тут, клас. Ми здесь. Я щоб ми знали, кому гроші повертати. Слухайте, я б з вами ще балакав і балакав, народ, але Кіно Київ Вікенд такий має обмежений формат. Я думаю, що ви знаєте з досвіду, що знімається купа контенту, але треба вмістити в 90 хвилин. Да? Тому я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую, Любомира, Кать, тобі. Бажаю натхнень, злетів. Любомир, тобі ще більших проєктів. Буду раду знову бачити в рамках Кіно Київ Вікенд. Ну і кілька побажань від на вас на завершення нашої програми. Ну, я побажаю єдине зараз більше отримати позитивних емоцій, тому що... Людина чим більше сміється, тим в неї краща якість життя. Це вже доведено. Тому побільше посмішок. Я побажаю молодим акторам вірити у себе, нічого не боятися і терпіння. У кожного свій шлях, рано чи пізно все вийде. Клас. Я дуже вам дякую. Катерина Файн, Любомир Левицький, творча група фільму «Скажи на весілля 3» вже є у кінотеатрах, тому let's go насолоджуватись, кайфувати і не боятися мріяти і сміятися побільше. Дякую вам. Ну, а ви вже зможете цю версію подивитися на YouTube-каналі «Київ FM». Долучайтеся до нас, слідкуйте за кіно і насолоджуйтесь, бо воно точно робить наше життя краще. Звати мене Микола Полосін, побачимось і почуємось. Кіно Київ. Вікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Вікенд. На Київ FM.